Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Давайте з того важливого, що ми іще маємо і чим хотів би із вами поділитися. Маємо ми заяву від командувача сухопутними військами генерала Сирського. І він каже, що актуальність утримання Бахмута на тепер не те, що не знижується, а навпаки з кожним днем ця актуальність утримання Бахмута зростає. Він каже, що втримуючи Бахмут, ми з одного боку виграємо собі час на підготовку резерву для наступу, ну а з іншого боку ми перемелюємо найбільш боєздатні російські війська, які кинуті тепер на ці от атаки на Бахмут. Тобто, як ми бачимо, як ми чуємо зі слів генерала Сирського, він вважає за потрібне і далі, щоб Збройні Сили України залишалися в Бахмуті. Це важливо розуміти, тому що ну певні експерти все-таки запевняють, що не надто, мовляв, раціонально зараз нам в тому Бахмуті залишатися, що нам варто було би зараз відступити на заздалегідь підготовлені позиції, що, мовляв, ми не тільки перемелюємо російські війська в цьому двобої, але ж ми і свої власні ресурси, резерви в тому спалюємо, а нам, мовляв, краще було би ті резерви накопичувати задля того, щоб перейти в контрнаступ десь на інших напрямках. От такі на тепер розмірковання все-таки лунають з вуст певних військових, політичних експертів. Ну і такі розмірковування, знаєте, вони все-таки певною мірою знаходять відгук в українському суспільстві, яке також задається запитанням, а чи варто все-таки в тому Бахмуті залишатися? Чому так? Нам важливі території, абсолютно віддавати ворогу українські території, це не є припустимим, менше з тим перед тим попередніх наших військових операціях все-таки ми неодноразово говорили і доводили, що все-таки не стільки території нам важливі, як люди. І у разі, якщо виникали ризики оточення, ризики суттєвих втрат бійців Збройних сил України, то ми відступали з таких населених пунктів, пояснювали, що все-таки території нам важливі, але не настільки, як життя людей. І кардинально інша на тепер ситуація з Бахмутом. Як ми бачимо, все-таки ми закріпилися в цьому населеному пункті, і ми намагаємося триматися за нього до останнього. Це дещо протирічить попереднім діям, як раніше ми вчиняли в подібних випадках. Тому і серед українського суспільства тепер виникають запитання, а чи варто все-таки подібне робити? І чому ми тепер робимо так, хоча раніше вчиняли інакше і мали обґрунтування тим вчинкам? Так от іще раз, командувач сухопутних військ, генерал Сирський, каже, що абсолютно обґрунтована нинішня ця от ситуація, коли Збройні Сили України залишаються в Бахмуті і перемелюють там, продовжують перемелювати там російські війська. Генерал Сирський певен, що це є запорукою того, що ми виграємо собі час задля того, щоб накопичувати резерви для подальшого нашого контрнаступу. Не вірити поясненням генерала Сирського, ну, розумієте, це зовсім інший рівень експертності, інший рівень заяв з його вуст, аніж ми чуємо якусь аналітику там від певних військових експертів, яким ми також довіряємо, які також мають обґрунтовану думку. Менше з тим, коли говорить генерал Сирський, ну, інші всі ті військові експерти мають мовчати.